Вінниця у заторах. Близько 11-ї години водій вантажівки, виїжджаючи з прилеглої на вулицю Князів Куріатовичів, зачепив три опори лінії електропередач. Вони впали на дорогу та перегородили її. Через це рух транспорту в обох напрямках від перехрестя з вулицею Миколи Оводова до перехрестя з вулицею Григорія Сковороди зупинили. Об'їзд дозволили вулицею Соборною. Через великий потік автомобілів у середмісті та на прилеглих вулицях утворилися довжелезні затори. Громадський транспорт почав рухатися із відхиленням від графіку. По обіді ситуація на автошляхах дещо покращилася. Було задіяно біля 5 служб аварійного характеру, які працюють до цього часу, ліквідовують аварійну ситуацію. За повідомленням міських електричних мереж, до кінця робочого дня, тобто до 20-ї години, мають завершити ремонтні роботи і відновити рух належним чином.